Після порції свіженьких новин від наших колег із Ньюзруму повертаємося до гостьової рубрики, повертаємося до звичного вигляду ранкової студії «Файного ранку», аби вже говорити про День Соборності України. Детальніше про цей день і про історичні передумови цього дня нам розкаже гість нашої студії. До нас сьогодні завітав історик Іван Янюк. Доброго ранку, Іван. Добрий ранок. Раді тебе бачити. І дійсно, ми вивчали про цей день на уроках історії. Так, нам про нього розказували, можливо, і батьки. Але все ж таки відчуваємо потребу, що треба більше поговорити про історичні різноманітні передумови. Власне, про них хочу тебе і запитати. Які історичні передумови слідували цьому дню? Адже в 1917 році, тобто майже за два роки до цих подій, почала розпадатися фактично Російська імперія. Відбулося відречення імператора Миколи II від престолу. Це сталося внаслідок того, що Російська імперія не витримувала тягот Першої світової війни, тобто відбувалися і голодні бунти, багато людей гинуло на фронті, не хотіли воювати за чужі інтереси, оскільки в тому числі багато українців воювали на фронтах Першої світової війни, а фактично за російську корону. І це призвело до того, що послабився центральний уряд, і спершу було проголошено просто як орган самоуправління Центральну Раду на території сучасної України, яка потім видала чотири універсали, четвертий з яких, який був виданий якраз за рік до Акту Злуки в 1918 році, проголосив утворення Незалежної Української Народної Республіки. Тобто в січні 1918 року було проголошено незалежність Надніпрянської України або Великої України, тобто території більшої частини сучасної української держави. А в листопаді 1918 року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Це територія сучасних західноукраїнських земель, а якщо конкретніше, це Тернопільська, більшої частини Тернопільської, Львівської, Івано-Франківської областей. Також до неї мали війти Угорська Україна, тобто сучасне Закарпаття, та Буковина, сучасна Чернівецька область. І одразу після проголошення цієї республіки, після проголошення держави на західноукраїнських землях, звідси з заходу пішла ініціатива на об'єднання з Надніпрянською Україною, тобто на той час української держави, якою управляв гетьман Скоропадський. Проте в процесі якраз делегація виїхала з Західної України до гетьмана Скоропадського, але потрапила вона вже до директорії, яку очолював Симон Петлюра, оскільки тоді в Надніпрянській Україні розпочалося повстання проти гетьмана, якого фактично привели до влади німці, окупаційні німецькі війська. І як тільки Німеччина завершила Першу світову війну поразкою, то недовго після цього і було скинуто гетьманський уряд. І вже домовленість, попередня домовленість, яка була підписана 1 грудня в Фастові, та безпосередньо Акт Злуки відбувався знову ж із Українською Народною Республікою, яку на той час очолювала директорія на чолі з Володимиром Виниченком та Симоном Петлюрою. Оскільки бачимо, що явна присутність тут інших країн, зокрема, ти згадав Німеччину, яка також була причетною до певних політичних подій, наскільки великий, не те, щоб вклад, наскільки велике втручання їхнє було на той час в внутрішній устав, ну, внутрішні якісь справи української такої політичної еліти? На той час Україна вже більше 100 років не мала власної держави, і тому так чи інакше всі події, які відбувалися на цій території, вони залежали від політичних обставин, які склалися в інших країнах. Зокрема, як я сказав, проголошення Української Народної Республіки Центральною Радою було пов'язане з тим, що спершу ослабла Російська імперія, потім взагалі відбувся більшовицький переворот в місті, яке на той час називалося Петроград, сучасний Санкт-Петербург. Потім створення Західноукраїнської Народної Республіки також було зумовлено розпадом Австро-Угорщини, яка програла Першу світову війну. Переворот, який відбувся у квітні 1918 року, внаслідок чого було відсторонено відомого нам Михайла Грушевського і Центральну Раду ліквідовано, і створено українську державу, також був пов'язаний з тим, що територія сучасної України була фактично окупована німецькими військами. Подальшому вже знищення гетьманату, тобто знову ж таки реорганізація української держави і Української Народної Республіки була пов'язана з тим, що Німеччина вже капітулювала в Першій світовій війні. І подальша доля вже об'єднаної навіть після Акту Злуки України була пов'язана з тим, що польську, молоду польську державу підтримала Антанта, зокрема Великобританія і Франція, яка допомагає їм перемогти
ну, в українсько-польській війні 1918-20 років, а також з успіхами більшовиків та кон'юнктурою в Росії, що сприяло тому, що білогвардійські сили, які підтримували старий російський устрій, послабли, а більшовики набирали сили, і внаслідок цього Надніпрянська Україна була окупована більшовицькими військами пізніше. Тобто всі події, які відбувалися на території України, вони були тісно пов'язані з подіями, які відбувалися навколо неї, зокрема з подіями світового масштабу, такими як завершення Першої світової війни та революція чи переворот в Росії. Тобто подіями, які відбувалися на території Москви та Санкт-Петербургу. Ми знаємо інформацію, зрештою, сьогодні від наших колег з Ньюзруму теж в черговий раз почули, що День Соборності офіційно святкують в Україні з 1999 року. Чому з 1999 року? Чому не швидше? Одразу, як знову ж таки, події, які центр яких був не в Україні, це вже розвал радянської держави, радянської імперії, по факту Радянського Союзу офіційно. І в 1990 році відбувся живий ланцюг, це з ініціативи народної, з ініціативи демократичних сил від Софіївської площі в Києві через Житомир до Тернополя і до Львова. В ньому взяли участь, за деякими підрахунками, близько 3 мільйонів людей. Проте на верху української держави, яку, на жаль, очолили колишні діячі комуністичної партії, зокрема навіть Леонід Кравчук, він сам це згадує, він був якраз ідеологом комуністичної партії. І він також нещодавно бачив частину його інтерв'ю, говорив, що він якраз в процесі вже читав історію України і взнавав оці деталі, зокрема про повстанські сили, про події 1917-21 років. Тобто в керівництві української держави одразу не виникло це розуміння, власне, по якій історії жити. І ці події, загалом, самоусвідомлення української влади, воно затягнулося на дуже довгий період. А особливо з 1999 року це була внутрішньополітична боротьба в Україні. Зокрема, дуже жорсткий конфлікт між президентом України Кучмою та тодішнім керівництвом Верховної Ради, яке було більш прокомуністичним, більш проросійським. Це навіть призвело до того, що Верховна Рада, більшість Верховної Ради перенесла своє засідання з приміщення Ради на приміщення Українського Дому. І для того, щоб отримати підтримку народу, зокрема демократичних сил, Кучма, він почав проявляти свою патріотичну позицію. Зокрема, тоді було скасовано якраз святкування 7 листопада, аж 1999 році. І тоді ж в тому числі було проголошено святкування багатьох українських свят, і, зокрема, такого важливого, як Актус Луки, який символізує не просто об'єднання тодішніх двох держав Західноукраїнської Республіки та Української, тобто Західної та Надніпрянської України, а загалом він символізує соборність українських земель, що особливо важливо стало зараз, оскільки територіальна цілісність України порушена. І це свято ми згадуємо, що українці, які були сотнями років розділені по різних державах, все-таки змогли об'єднатися в одну. Ну, якщо це вдалося зробити за сотні років поділу, то зрозуміло, що кілька років порівняно з тим це набагато менший період. Тобто ця дата символізує єдність української нації, єдність української держави і те, що наш народ є неподільним. Ми, зрештою, от ти сказав слово сполучення «живий ланцюг». Так, ми мали можливість і минулого року, і цього року поспілкуватися з учасниками «живого ланцюга» з Тернопільщини. Так, чи була якась протидія, наприклад, зі сторони влади під час цього навіть формування «живого ланцюга»? Тому що деякі учасники згадують, що поліція, тодішня міліція, так, все ж таки намагалася протидіяти цьому. Тоді ще була навіть не українська, а радянська міліція. Звичайно, що багато хто цього не сприймав. Причому, якщо згадати, то фактично до 2014 року, якщо брати на схід від Збруча, до речі, зараз утворилася, власне, в Тернопільській області така традиція, що в тому числі проводиться кожного року 22 січня і живий ланцюг на річці Збруч. Так, між містами Підволочиськ та Волочиськ, оскільки саме по цій річці проходив кордон між тими державами на той час. І от до 2014 року все, що на схід від Збруча, звичайно, чи стикалося з протидії, про що ж говорити. Ще 1990 році, коли ще навіть в січні не було проголошено декларації про державний суверенітет, що відбулося лише в липні цього року, тобто тоді ще був Радянський Союз, і зрозуміло, що влада
протидіяла. Так, цього не терпіла. Хоча 3 мільйони людей – це така кількість, яка в будь-якому, навіть найбільш авторитарному режимі, це вже жодна влада не може зупинити таку кількість людей. Просто, рушійна сила. Так, просто в таких тоталітарних країнах дуже важко зібрати таку кількість людей. Але якщо вони вже виходять на вулицю, то вже ніхто не ризикує цьому прямо суперечити. Але радянська влада, її якраз стиль був, це часто навіть не прямий опір, а такий більш підступний, тобто це поодинці людям створювати не прямі навіть, а проблеми потім на робочих місцях, на місцях навчання і так далі. Але, на щастя, недовго пройшло часу, як цей режим впав, і зрозуміло, що ніяких критичних ситуацій, на покрай мірі відомих, з більшістю учасників цих подій не сталося. Ти гарно підмітив, що навіть на теперішній, на сьогоднішній день, на зараз момент, ми маємо порушену територіальну цілісність нашої соборної, суверенної, незалежної української держави. Взагалі, якщо оглянутися назад на історичні події, то, мабуть, кожен бачить, що не було такого періоду, що українська територія, зокрема держава Україна, не підпадала під такий от, ну, буквально будемо говорити, під розтягання. Сьогодні теж ми маємо такі насправді жорсткі реалії. У чому насамперед от така загальна важливість свята соборності, бо це, ну, будемо в великому рахунку називати його святом. І для от цілісності, для розуміння всього українського народу, соборність – це перш за все, що єдність кожного з нас – це такий от символічний той ланцюг, який тоді був трьохмільйонний, він має утворитися так підневільно на всіх українців, які хочуть об'єднатися і мати, і дбати про те, щоб Україна була справді соборною, незалежною, самостійною державою. Я вважаю, що в першу чергу це відчуття соборності, єдності має відбуватися не лише один день в році, 22 січня. Воно має відбуватися постійно, і це має бути загальне усвідомлення кожного, кожного українця в тому, що він є громадянином саме України, не своєї області, не свого краю, не Радянського Союзу, хоча по останньому опитуванню близько 5% населення України заявило, що вони такі громадяни Радянського Союзу. Проте, насправді, це опитування в цілому позитивне, як на мене, оскільки переважна більшість, здається, рекордна кількість українців заявили, що вони такі громадяни України, що вони хочуть це жити. Про поступ, так, про те, що все-таки так, рухаємося ми в правильному напрямку. І також я би відзначив, що, здається, 81% опитаних заявив про те, що, власне, мовна приналежність, тобто те, що ми спілкуємося українською мовою, є однією з ключових ознак того, що ми українці. Це також, думаю, важливий об'єднавчий фактор для нашої нації. Тобто це усвідомлення, що ми українці, що ми маємо спільну справу, оскільки слово, до речі, республіка означає спільна справа, справа народу. Це якраз дуже важливий фактор, який повинен допомогти нашій державі рухатися вперед та розвиватися. До речі, також в процесі цих переговорів між Західноукраїнською республікою та УНР був такий момент, коли якраз частина керівництва УНР, які були не професійними юристами, оскільки з Західної України приїхали юристи, тобто державні діячі, які розуміли от ці тонкощі, нюансів. Так, адже, як я говорив, держава, тобто формально гетьман Скоропадський, він назвав «Українська держава» цю територію, це утворення. А Петлюра називав вже Українська Народна Республіка. І коли говорили, що ми, представники двох держав, об'єднуємося, то частина делегації УНР заявила, що ми більше не держава, ми республіка, тому ми виходимо і ми зупиняємо переговори. Тобто такі нюанси, але республіка – це устрій, як я сказав, це справа народу, але так чи інакше Україна – це держава, це незалежна держава, і вона має бути об'єднаною, ну і, звичайно, що територіальна цілісність має бути відновлена. І думаю, що кожен українець також має в це вірити. І кожен день своїми діями, своїм так, відповідальним ставленням до своїх обов'язків, проявляючи свою громадянську позицію, прискорювати настання цього дня. Зрештою, ще натрапила на таку інформацію, що, власне, 30 грудня 2011 року указом президента, тодішнього президента Віктора Януковича, цей день намагалися скасувати, так? Чому це відбулося і в що мало б це перерости, так? Зрозуміло, що Янукович, який в тому числі вів до керівництва держави прямих агентів Росії, тобто це навіть не словесна гра, так, агент Кремля, а в прямому сенсі це були агенти російських спецслужб, в тому числі керівники українських спецслужб, військового відомства. Зрозуміло, що і гуманітарна політика його була спрямована на те, щоб поступово якраз відмовлятися від цих українських свят, ну і поступово повертати радянські свята, тобто більше якраз робити наголос на цьому самому Дню Победи, тобто я процитую, тому що це не день
перемоги, так і країни, а власне от російський штамп. І все далі це свято якраз більше символізує якраз російську ідеологію, єдність з російськими цінностями. Так? І відмовлятися від українських свят, зокрема День Соборності, причому ця людина, цей політичний діяч, він по суті найбільше долучився до того, щоб таке це свято нівелювати, оскільки зрозуміло, що таке настане новий день, напевно, що новий, ну, новий день Соборності, з маленькою ймовірністю це буде, власне, 22 січня, але буде ж дата, коли буде відновлена територіальна цілісність. І зрозуміло, що, напевно, що це свято буде вже більш важливим, оскільки воно буде актуальнішим. І надіємося, як я сказав, що це свято настане пошвидше, але, власне, Янукович, він якраз призвів до того, що ця цілісність була порушена. І зрозуміло, що він діяв не на користь України, ну і це один з тих аспектів, в якому він працював. Тобто це був і силовий аспект, і аспект спецслужб, ну і в тому числі гуманітарний, і от це виражалося якраз в таких речах. Це День Соборності, День Героїв Крут, який буде відзначатися через тиждень за цієї влади Януковича, явно антиукраїнський, і ці свята старалися якомога нівелювати для того, щоб українці не пам'ятали своєї справжньої історії. Насправді про цей історичний момент можна 100% зі мною погодитися говорити довго, але хочемо від тебе почути такі своєрідні поради, з якої літератури можна почерпнути таку максимально чітку, правдиву інформацію про ці історичні перипетії. Порекомендуй, тому що у нас у «Файному ранку» є рубрика «Прочитати», але от саме такого роду книги ми зазвичай не рекомендуємо. Ну, частенько ми просто користуємося українською Вікіпедією, чи хоча б це найбільш так, це доступне джерело, воно є просто таким поверхневим. Незвичайно, що основне джерело, з якого, напевно, що інформацію про цю дату черпають більшість громадян України, це, звичайно, шкільний підручник. Але я так не хочу виділяти якісь окремі книги, оскільки, напевно, що для цього треба було проаналізувати, щоб не образити, можливо, якихось авторів, яких я не згадаю, або авторів, яких згадаю. Ну, насправді зараз інформації достатньо багато. Це з відкритих джерел, з інтернету можна про це дізнатися. Також, ну, напевно, що варто згадати і про мій вклад в таку діяльність просвітницьку, оскільки я автор і організатор багатьох виставок, зокрема про українську революцію, де якраз простою доступною мовою також розказано для того, щоб люди, не затрачаючи багато часу, оскільки зрозуміло, що більшість людей, які не є професійними істориками, не можуть витратити багато часу, щоб детально цим дізнатися, але максимально коротко і лаконічно розповідається про ці події, і тому рекомендую людям якраз шукати такі джерела, де, не вдаючись в такі глибині подробиці, можна коротко, щоб не затратити багато часу, дізнатися про події 1917-21 років, оскільки це остання, на жаль, на той час невдала спроба відновити українську державність перед 90-ми роками, коли Україна все здобула свою незалежність. Іване, спасибі тобі, що ти сьогодні до нас завітав. Я сподіваюся, для телеглядачів ця розмова була цікавою. Дійсно, друзі, вивчайте історію своєї країни, це надзвичайно важливо.